Зірки, спортсмени та політики. Відомі черкащани агітуватимуть решту областян щеплюватися від COVID-19. На Черкащині розгортає таку інформаційну кампанію. Про це на брифінгу повідомив голова Черкаської обласної державної адміністрації Олександр Скічко. Він розповів, що й сам перехворів коронавірусом. Утім, вакцинуватися поки не збирається. Я перехворів ковідом в січні місяці, це було буквально 2 місяці тому. За, скажімо так, порадами там санітарних лікарів. Це не є застереження, це є більше порада для того, щоб зробити більше вакцинації там лікарів, тим працівникам, яким ця вакцина передбачається. Але в цілому я готовий і обов'язково буду вакцинуватися. Діємо по каскадному принципу нарощування темпів вакцинації. Нам потрібно буде нарощувати і інформаційну кампанію по інформуванню населення, тому що, на жаль, занадто багато міфів кожного дня з'являється на рахунок вакцини.